Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про таке. Зміни в реєстрації транспортних засобів та виокремлення експертного дослідження в окрему послугу. Роз'яснення МВС сьогодні ми почуємо від Юрія Підопригора, заступника начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС в Дніпропетровській області. Вітаю вас. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Аркадій Морохов, заступник директора Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Аркадію, вітаю вас також. Добре. Ну що ж, пане Юрію, почнемо з вас. Розкажіть, так, будь ласка, власне, які зміни є в реєстрації транспортних засобів? Цифровізація послуг та зручність завжди серед пріоритетних завдань сервісних центрів МВС. Є суспільний запит на отримання послуг онлайн. На період дії воєнного стану всі онлайн-сервіси були призупинені з міркувань безпеки у зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ на територію України. Поступово ми їх відновлюємо, адже навіть під час воєнного стану державний сервіс має бути зручним та гнучким. Зараз головним пріоритетом є впровадження реєстрації транспортних засобів онлайн. У зв'язку з цим 10 вересня поточного року Кабінет міністрів прийняв постанову номер 1019 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України з питань державної реєстрації транспортних засобів, допуску громадян до керування транспортними засобами. Одним із кроків, який дозволить цифровізацію, виокремлення експертного дослідження транспортного засобу із процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Хочу звернути увагу, що виокремлення – це не означає скасування огляду. Ну, про це більш детально скаже мій колега. Огляд транспортного засобу, який здійснює експертна служба МВС та звірка інформації щодо транспортного засобу, внесеної до реєстраційних документів, передуватимуть процедури реєстрації транспортного засобу. Тобто, іншими словами, транспортний засоб під час реєстрації не буде оглядатися, огляд його буде проводитись безпосередньо перед реєстрацією транспортного засобу. Уже з проведеним оглядом, з отриманим відповідним документом, власник такого транспортного засобу буде звертатися до сервісного центру, де буде проводитись реєстрація, здійматися сплата за цю послугу, видаватися номерні знаки і, власне кажучи, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Хочу звернути увагу, що ця норма набирає чинності через 3 місяці з дня дії офіційного опублікування постанови. Тобто ця норма набере чинності з 14 грудня поточного року. Можна буде в зручний час провести експертне дослідження транспортного засобу працівниками експертної служби МВС. Вони вносять дані у Єдиний державний реєстр транспортних засобів. Висновок, складений за результатами дослідження, вважатиметься дійсним протягом 10 днів. Далі власник буде обирати 2 способи отримання послуги. Або безпосередньо в сервісному центрі офлайн, в будь-якому сервісному центрі МВС, або онлайн через електронний кабінет водія, або через єдиний державний портал електронних послуг, тобто портал «Дія». Онлайн можна буде також оформити договір купівлі-продажу транспортного засобу безпосередньо в сервісному центрі, а також можна буде подати заяву про реєстрацію чи перереєстрацію транспортного засобу. Ця заява буде потрапляти на розгляд до адміністратора сервісного центру. Вони будуть здійснювати перевірки за відповідними реєстрами та базами даних. І у разі позитивного вирішення буде вона прийматися, заява для розгляду, або буде, якщо будуть якісь негаразди, то вона буде відхилятися. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, також частиною реєстрації є, так би мовити, присвоєння номеру транспортного засобу. Так, так. Тут є якісь зміни чи ні? Як наразі це відбувається? Так, наразі планується, що власники транспортного засобу також зможуть онлайн вибирати номерні знаки, не тільки які мають відповідні комбінації. Нагадаю, сьогодні власники транспортних засобів можуть отримати інформацію про наявність номерних знаків з певними комбінаціями на будь-якому сервісному центрі МВС на території нашої держави. Тобто,
коли заходиш на сайт головного сервісного центру, можна переглянути саме той ТСЕ, де ви плануєте проводити реєстрацію чи перереєстрацію, і вибрати там, подивитися, точніше, які там є в наявності номерні знаки. Чи правда, що через Дію можна вибрати номерний знак? Ця послуга також планується введення через електронний кабінет водія або через додаток Дія. Так. Скажіть, будь ласка, наскільки ще розширений так перелік послуг з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів? Ну, даною постановою внесені зміни не тільки, які стосуються реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, а також були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів номер 340, це про порядок отримання посвідчення водія та допуску громадян до керування транспортними засобами. Тобто зміни, які вже набули чинності, це що особа має лише одне посвідчення водія, що підтверджує її право на керування транспортними засобами діючих категорій, зазначеними у ньому. Також було введено, що теоретичні та практичні іспити приймаються уповноваженими працівниками територіальних сервісних центрів МВС, на яких згідно з посадовими обов'язками покладені функції з прийняття іспитів для отримання права керування транспортних засобів. Вимоги до цих працівників визначаються Міністерством внутрішніх справ. Видане громадянам України за кордоном посвідчення водія іноземної держави за умови, що ця країна є, яка відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух, воно підлягає обміну на національне посвідчення водія без складання іспитів. При цьому ті категорії, які були в іноземному посвідченні водія, вони переносяться до нашого національного посвідчення водія. Також у разі наявності в посвідченні водія іноземної держави, умови обміну якого на національне посвідчення водія є успішне складання теоретичного і практичного іспитів двох або більше категорій, право на керування транспортними засобами, теоретичний та практичний іспити складаються за вищою категорією. Тобто, якщо приїхав громадянин України, а ще саме головне, що для того, щоб обміняти таке посвідчення водія, громадянин повинен постійно проживати на території України. Тобто, якщо громадянин України отримав посвідчення водія десь в іншій країні і повертається на Україну, і це посвідчення водія не відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух, то він обмінює таке посвідчення водія, складавши іспити тільки на вищу категорію. Наприклад, у нього було дві категорії А і Б, то в такому випадку він буде складати іспити тільки на категорію Б. Теоретично і практично. Можете, будь ласка, ще детальніше розповісти щодо того, що користувачі Дії матимуть все ж, вже мають нові сервіси, ширинг транспортного засобу. Може, якщо коротко, що це таке і чим відрізняється від послуги, яку ви надаєте? Ну, тобто, як я вже казав, були деякі послуги призупинені з міркувань безпеки у зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ на територію України, тому були ці послуги призупинені, їх надання через електронний кабінет водія. На сьогодні призначення належного користувача можливо за допомогою додатка Дія. Ця послуга стала доступною з 31 серпня поточного року. Протягом цих трьох місяців, про які ми балакаємо, до 14 грудня поточного року, ці всі послуги будуть можливо буде робити не тільки за допомогою додатка Дії, а й через електронний кабінет водія. Більш того, планується не тільки призначення належного користувача, а і скасування належного користувача. Тобто для того, щоб якщо, наприклад, сьогодні був призначений належний користувач за допомогою додатка Дія, то щоб відмінити цю послугу, то треба звертатись безпосередньо до сервісного центру. Також за допомогою електронного кабінету водія та додатку Дія планується проведення обміну посвідчення водія на нове у зв'язку з закінченням терміну, у зв'язку там з зміною особистих даних, будь-якого разу втрати і так далі. Тобто ці всі послуги планується ввести найближчим часом протягом трьох місяців.
Дякуємо. Пане Аркадій, давайте детальніше все ж зупинимося на тому, що так, що таке виокремлення експертного дослідження в окрему послугу, як воно буде відбуватися. Розказуйте. Одним з основних нововведень, які передбачені новим порядком реєстрації, є відокремлення експертного дослідження від процедури державної реєстрації. Що це означає? Тобто процедура державної реєстрації передбачена тепер зробити онлайн через додаток «Дія» або інші додатки, то процедуру дослідження транспортних засобів неможливо зробити онлайн або дистанційно це провести не можна, тому що треба досліджувати сам автомобіль. При цьому должен присутній бути власник автомобіля. Потрібно дослідити документи на автомобіль на предмет їх справжності, тому онлайн це не виходить, і тому новою постановою передбачено відокремлення даної процедури для зручності громадян. Тобто процедура дослідження транспортних засобів згідно нової постанови стає обов'язковою і проводитися вона буде до того, як людина буде надавати документи на реєстрацію. Яка взагалі мета от саме експертного дослідження? Метою нашого дослідження є визначення справжності номерних агрегатів транспортних засобів, а також реєстраційних документів, виявлення фактів знищення, підробки документів або номерів ідентифікаційних номерів транспортних засобів, встановлення викрадених автомобілів. Тобто, іншими словами, можна сказати, що ми надаємо послугу безпеки для своїх громадян, для власників транспортних засобів, які хочуть його придбати. Тобто, провівши дослідження транспортного засобу, він може бути впевнений, що з ним все в порядку, і він не змінений, не викрадений і таке інше. Розкажіть, будь ласка, де робиться ця експертиза і скільки вона коштує? Хочу сказати, що експерти, які знаходились при кожному ТСЕ, залишаються на своїх місцях. Тобто при кожному ТСЕ є пункт огляду транспортних засобів. Там працюють наші працівники, які в зручний для громадян час можуть надати їм цю процедуру. І процедура дослідження транспортних засобів входить до переліку платних послуг, які надаються підрозділами МВС України. І складає, скажу, для автомобілів вітчизняного виробництва 244 гривні 13 копійок, для автомобілів іноземного виробництва 303 гривні 67 копійок. Ще хочу повідомити, що експерти Дніпропетровського НДІКЦ, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, можуть надавати послуги з визначення об'єму двигуна, року виготовлення транспортних засобів. Ця послуга коштує 113 гривень 27 копійок. Та визначити ринкову вартість автомобіля, вартість 226 гривень 54 копійки. Наголошую, що ці послуги – це послуги, які надаються підрозділами МВС і входять до переліку платних послуг, які надаються підрозділами МВС. Пане Аркадій, а чи можна зробити от просто так експертизу авто? І не тільки можна зробити, я раджу власникам транспортних засобів робити дослідження заздалегідь, щоб перевірити свій автомобіль. Перед тим, як купувати, наприклад. На даний час процедура реєстрації і так передбачає, що дослідження буде проводитися перед реєстрацією і перед покупкою транспортного засобу, але можна провести дослідження і просто заздалегідь. Якщо людина хоче взяти машину, може по дорученню, або просто так взяти машину для використання і перевірити свій автомобіль, можливо, в нашому центрі. А з якими проблемними авто, транспортними засобами можуть стикнутися взагалі люди при експертизі? Проблемних питань сюрпризи можуть повилазити. Сюрпризів у нас багато може бути. Давайте розкажемо. На даний час багато автомобілів у нас із-за кордону заходять із-за кордону. Не завжди всі автомобілі реєструються, або ці автомобілі не завжди розмитнюються. Розбираються на запчастини, потім змінюються номери агрегатів на автомобілях, які зареєстровані в Україні. Тобто забагато може бути питань. Тобто можуть поміняти номер двигуна, який значиться, допустимо, на автомобілі, який у розшуку. І при процедурі реєстрації визначиться, що це двигун у розшуку. Таке авто не буде зареєстровано, тобто буде багато проблем у людей. Зрозуміло. Я вам дякую.
Пане Юрію, вам також дякуємо за інформацію. Дякую. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Дніпропетровській області Юрій Підопригора та заступник директора Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС Аркадій Морохов. Говорили про зміни реєстрації транспортних засобів та виокремлення експертного дослідження в окрему послугу, власне, мали роз'яснення. Дякую вам за увагу, а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».